Потім ти в кінці він чує. Ну що, всі готові? Так. Йдемо колядувати. Ой, я забув, блін, той. Ви ще там порепетируєте трохи. Ви вже все. Там ще малявки. А ну, чекай, я... Ви розмахли. 2 секунди. А, давай, запускаю вас на сцену. Ходіть, ходіть. Там сцена. Yeah.
Катерини Коляда чудова з ратуші, з самого Львова, і несе вам звістку знамениту, що народився Спаситель світу. Знаємо.